Перезавантаження. 25 жовтня українці обиратимуть місцеву владу. Вибори 2020 пройдуть за новими правилами. Про новації цьогорічної виборчої кампанії у студії «Відкритого» розповість політолог Богдан Галенко. Доброго дня. Вітаємо вас, пане Богдане. Розкажіть, будь ласка, про основні зміни у виборчому законодавстві. Ми можемо порівнювати сучасні вибори із попередніми, які були в 2015 році. Справа в тому, що на відміну від усіх попередніх виборів, зараз ми отримуємо пропорційну систему із відкритими списками. У нас Україна вже на парламентських виборах, скажімо так, експериментувала із пропорційними списками, коли обираються депутати лише за партійними принадлежностями, за партійними списками. Тепер у нас буде додаткова, скажімо так, річ – це преференції, коли наші виборці можуть обирати не лише одну партію, а ще й впливати на місце кандидата в цьому списку. Тобто тепер виборець буде ставити, умовно кажучи, галочку і навпроти партії, і ставити номер свого кандидата, якого він підтримує. Скажіть, от за новим виборчим кодексом одна людина може балотуватися одночасно до двох рад, до рад двох рівнів. Роз'ясніть цей момент. Дивіться, в попередніх варіантах можна було балотуватися по всій вертикалі, грубо кажучи, від низової місцевої, там, міської ради, районної ради до обласної і районної великої в тому числі. Тепер же у нас законодавець чітко закріпив, що будь-який кандидат може обратися лише в два рівні. Тобто, наприклад, в міську раду і в обласну раду, в міську і в районну, або в районну і в обласну раду. Як зміниться роль партії на цих місцевих виборах і чи зміниться? Роль партії вже змінилася, і змінилася вона категорично. Якщо в першій редакції виборчого кодексу ми мали можливість бачити самовисуванців в депутати, то тепер лише від партії можна потрапити до депутатства. Тільки за партійними списками відбуваються вибори. Це якщо стосується великих міст, населених пунктів більше 10 тисяч виборців. В сільській місцевості і в маленьких містах, де є менше 10 тисяч виборців, там ще залишається можливість бути обраним як самовисуванець. Скільки бюлетенів отримають виборці і як правильно їх заповнювати? Адже відомо, що буде нова форма бюлетенів. Так, я розкажу вам про бюлетені в нашому місті. У нас їх буде 4 штуки. Це буде бюлетень за міського голову, це буде бюлетень за депутатів в міську раду, депутатів в районну раду. Це районні ради, які створилися ось нещодавно. У нас тепер в області буде 7 великих районів. Це постанова Верховної Ради про створення нових районів в Україні. І четвертий бюлетень буде за вибори депутатів в обласну раду. Сам бюлетень буде виглядати зовсім інакше, ніж ми до них звикли, в нашому місті мається на увазі. Оскільки тепер з'являється нова частина бюлетеню, це треба буде ставити номер за конкретного кандидата. Якщо показати його умовно, то аркуш бюлетеня ділиться на дві частини. В першій половині буде номери і перераховані партії. І під назвою партії буде вписаний кандидат номер один в списку. А в другій частині буде стояти перелік кандидатів від кожної партії. Таких кандидатів може бути в кожному бюлетені від 5 до 12 чоловік. Розкажіть нам ще про відповідальність органів місцевого самоврядування за матеріально-технічне забезпечення виборчих дільниць. Відповідно до законодавства, виборчого кодексу, органи місцевого самоврядування несуть якраз відповідальність за все матеріально-технічне забезпечення. Це мається на увазі. Тут забезпечення і комп'ютерною технікою, і телефонним зв'язком, ті ж самі принтери або ксерокси. Це все лягає на плечі органів місцевого самоврядування. Єдине, що можу зазначити, що ті самі кабінки для голосування або тканини для них – це буде відповідальністю територіальних виборчих комісій. На це там будуть закладені гроші. Пане Богдане, таке питання. Ось ці карантинні обмеження, вони якось позначаться на явці виборців, на вашу думку? Я впевнений, що явка таким чином впаде, бо в першу чергу на кожній виборчій дільниці будуть зобов'язані дотримуватися цих норм, дистанції і одночасного перебування кількості людей в приміщенні для голосування. До того ж, відповідно, буде заборонено входити без масок
до дільничної виборчої комісії. Думаю, що таким чином певна кількість людей просто відмовиться або передумає навіть перед самими дверима заходити і робити свій висновок щодо підтримки того чи іншого кандидата. Дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні ми говорили про місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня, та про новації цьогорічної виборчої кампанії. Гостем у студії був політолог Богдан Галенко.